комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Світло, камера, мотор. 28 грудня відзначають Всесвітній день кіно. Саме 28 грудня 1895 року в Парижі в Гранд-кафе на бульварі Капуцинів відбувся перший сеанс показу фільму «Братів Люм'єрів». З тих пір кінематограф пройшов великий шлях в розвитку і зазнав масштабні зміни. Від німого кіно до звукового, від чорно-білого до кольорового, від плівкового до цифрового. Фільми почали отримувати нагороди та світове визнання. Двадцять 28 грудня по Тернопільській області сніжитиме. Температура вночі триматиметься близько 4 градусів нижче нуля. В день 3-4 градуси морозу. У Тернополі також очікують сніг. Температура вночі 3-4 градуси нижче нуля. В день 2-3 градуси з позначкою мінус. Морозні зимні вечори – чудова нагода передивитись улюблені фільми або ж відкрити для себе нові жанри кіно. Гарного перегляду! Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».